Ну, я думаю, выйдем на природу, куда-нибудь к речке. Буду ехать к семье, с родителями, за город, на природу. На праздники пойду к памятнику, поздравлю ветеранов, подарю им цветы. А потом уже 8 мая там на шашлыки. А так на 9 мая пойду на парад, посмотрю. Буду ходить по городу, всех поздравлять, ветеранов. Буду проводить с друзьями и с семьей. Ты будешь работать? Она будет работать, а я буду отдыхать. Буду за городом на даче. Убирать на даче, садить картошку. Да дома вроде планируем. Огороды копать. Як для кого? Бо різні люди є, ну для нас це день скорботи. Все рівно це дуже багато людей загинуло і відчули на своєму житті. Так що більше день скорботи. Дуже таке. Це день перемоги, тому що ці жертви були покладені для того, аби звільнитися від нацистів і так далі. Ну це швидше перемога, ніж день скорботи. У мене це звичайний день. Ніякого свята я там не відчуваю. На мою думку, що це все-таки день скорботи. І я не розумію, чому тут справляти щось. Нічого не скажу, просто ще та сторона понесла втрати і ще та сторона. Просто люди померли. Два в одному, дівчатка. Чому? Тому що скорбуємо за тими, хто нас залишив, а перемога над тими, хто нам... допік, можна сказати. Я хочу сказати вам, що я не проти цього свята, тому що мій дідусь, я вже в такому віці, що мій дідусь вже не дожив до сьогоднішнього дня, і мій дідусь воював за цю перемогу. Тому я вважаю це святом. Треба пам'ятати тих, хто боровся за перемогу. Для мене це як символ перемоги над фашизмом, що не можна судити по чоловіку тільки за його національність. Это праздник свободы и памяти о том, что было на войне. И я считаю, что 9 мая надо... Это нельзя сделать только один день для этого. Про это надо помнить всегда. 9 мая – это память о прошедшей войне. Мой отец лично участвовал в Отечественной войне, воевал, защищал нашу родину. Поэтому он еще, кстати, еще сейчас живой. Поэтому это память о погибших, которые... защищали нашу родину, и мы должны чтить эту память. Традиция первых раз, которая восходит в истории нашего народа, великая победа. Для меня это тоже значимо. Деды воевали, хоть как говорится, хоть это и Россия, они говорят, но дед воевал, погиб один, второй вернулся. Наши родители, мать до сих пор, слава Богу, жива, она воспринимает это как праздник и как большую беду, потому что отец не вернулся с войны. Конечно, это очень большой праздник, я считаю. И не надо забывать всех тех, кто боролся за нашу свободу. И нужно его праздновать, отмечать и уважать этих людей, которые отдавали жизни. Праздник 9 мая – это праздник моего дедушки, моего прадедушки, все воевали. Я считаю, что помнить нашу историю, помнить героев наших предков – это ну, обязательно для страны, обязательно для молодых людей, потому что мы тоже станем старыми. И когда придет время нашего, то и помнить о наших ребятах. Поэтому помнить нужно все – и новых, и старых людей, и всех чтить и уважать. Ні шаленим платіжкам. Родина Рижкуляків з Чернівців знає, як платити за комуналку вдвічі менше. Уроки економії освоїли, коли працювали за кордоном. Наталія відкриває двері у ванну кімнату і світло саме вмикається. Притуляються ногою до шафи і вода автоматично тече. Кілька років тому подружжя Рижкуляків були на заробітках за кордоном. Там освоїли, як платити за комуналку менше. Нажимає коліно, вода тече. Скай коліно, води нету. Так же само ми посуду моємо, я забираю, намилила тарілку, включила воду, виключила, все, вода більше не тече і лапка не ламається. Навчив цю оселю економити воду та електроенергію не науковець, а звичайний посудомийник, якому після вдалося стати кухарем Віталій Рижкуляк. Тут заощаджувати вміє і бойлер. Я поставив таймер, виставляю час,
именно когда оно должно включиться и когда выключиться. Почему? Потому что если вас нету дома, получается, что все равно через корпус бойлера есть теплопотери. Эти теплопотери могут достичь где-то 1 киловатта в день. Получается свыше 30 киловатт в месяц. Вы просто тратите впустую. Температура нагрітої в бойлері води не перевищує 50 градусів. Інакше, каже господар, там утворюється кальцій. Тоді вода нагріватиметься довше. Кальцій, що ложиться на сам тен, он очень плохой проводимостью тепла обладает. И таким образом вы тратите очень много энергии для того, чтобы согреть воду. Если нету кальция или вы смягчаете воду до бойлера, таким образом вы экономите электричество и быстрее греется вода. Якщо хочемо зекономити, потрібно йти в ногу з науковими відкриттями, так вважає фізик Пауль Пшенішка. Завдяки досліду демонструє, ось такі лампочки споживають електроенергії в 7 разів більше, ніж більш сучасні. Це ж скільки можна заощадити. Та коли мова йде про економію, вважає, справа не в науці, а в здоровому глузді. От ви берете чайник, да? І ви хочете самі приготувати собі чай. От тут на п'ятьох. Німець ніколи не включить в такій ситуації. Він виліє частину води, лишить скільки йому треба і включить. Значить, він тоді затратить на цю воду менше енергії. Тож використовувати принцип чайника «бери рівно стільки, скільки потрібно» – це найперше правило економії, вважає науковець. У Чорткові відкрили перший у світі пам'ятник Карлу Емілю Французу. Це австрійський письменник, літературознавець і перекладач, який народився на Тернопільщині у Чорткові. Батько письменника був першим у місті повітовим лікарем. У своїх творах Француз часто згадує рідний край. Історики навіть пишуть, що завдяки цьому Чортків нині існує на літературній мапі Європи. Багато митців у своїх роботах описують рідні місця. Наприклад, Шолом Алейхем часто згадував Київ. Юліуш Словацький – кременець. Про Бучач може дізнатися із творів Агнона. А Француз розповів про Чортків, назвавши це місто Барнов. Барнов – там, де живе моє дитинство. І мій батько там похований. Жодне місто на світі не є таким любим і гарним, як Барнов. Чортків Француз називає Барнов. Можливо, від німецької «барн» – колиска, ясла. Так, яке символізує, що це родинна колиска його. Карл Еміль Француз мав єврейське коріння, тому доля цього народу зазвичай також згадувалася у роботах письменника. Він навіть видав збірку новел, де описав рідне місто і свій народ – євреї Барнова. Ця збірка принесла визнання молодому митцю. Для мешканців Чорткова пам'ять про видатного письменника є дуже дорогою. В нашому місці встановлення відомому європейському письменнику пам'ятника я дуже зрадів, насправді. По-перше, це інвестиція в місто, бо 5 тисяч євро, які виділив наше посольство німецьке в Україні, говорить про те, що про Чортків знають і Чортків пам'ятають і люблять. По-друге, це співфінансування з бюджету міста. За свідченнями істориків, Карл Еміль Француз має заслуги не лише перед Чортковом, але й перед всією українською культурою. Адже письменник став першим, хто популяризував у Європі творчість Тараса Шевченка. Окрім того, Француз, як етнограф, публіцист, є одним із перших, хто поширював українські народні пісні. На відкриття пам'ятника у Чорткові прийшло чимало місцевих мешканців та запрошених гостей. Dass die Zukunft besser wird. Я щиро радію, що ми сьогодні всі тут разом зібралися, і я сподіваюся, що майбутнє для України буде світлим. Бронзове погруддя виготовлене тернопільським скульптором Романом Вільгушинським. Встановили його на вулиці Ринок. А після урочистого відкриття юні актори студентського самодіяльного театру АГП Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу представили виставу за мотивами новелли Карла Еміля Француза «Ярмарковий день у Барнові». Спідвей знову повертається до Рівного. Цього разу організаторам змагань вдалося долучити до участі в гонці спортсменів з Польщі, Словаччини, Латвії та навіть з Аргентини. З
перших заїздів стало зрозуміло, що боротьба буде запеклою, адже кожен гонщик намагався продемонструвати хороший результат. Протягом гонки не всім спортсменам вдавалося дістатися фінішу. Деяких дискваліфіковували, інші ж не могли продовжити через травми чи через несправну техніку. Під час заїздів траплялися і падіння. Зазнав його і український гонщик Дмитро Мостовик. Після зіткнення одного з гонщиків із захисним бортом на доріжці з'явилася швидка. Новий сезон спідвею у Рівному – це свято не тільки для спортсменів, а й для глядачів. Серед вболівальників і початківці, що прийшли за новими враженнями, так і досвідчені фанати, які підтримують рівненських спортсменів ще з дитинства. Що рахувати, якщо з 5 років, то вже є до певний час є. І період, коли спідвей в нас був трошки занепав, то я тоді трошки не відвідував, бо він не був у нас проводився. Для вас спідвей – це що? Першу чергу? Можна сказати, якби і хобі, і задоволення, і де можна відпочити, викинути весь свій адреналін. І це, ну, в общем, це задоволення для душі. Боліваю за рівненських гонщиків. За Віктора Трофімова на теперішній час, за Станіслава Мельничука, за Віталія Лисака. 2001 року, мабуть, ходив. І старша дочка ходила, тепер младшу підключають до цього. Дуже приємно, що в Рівному таке можна постійно проводити. Починається весняний сезон. Змагання були парними, пари складалися як з національних команд, так і змішаних. Після 15 заїздів перемогу здобула пара рівненського гонщика Віктора Трофімова та латвійця Євгенія Костигова. Ну, я радий, що домовились, приїхав сюди, порадував своїх болівальників, сім'ю свою. Може, трошки, звісно, останній заїзд не був дуже вдалий і перший, але... Це спідвей, тут кожен приіграє, кожен виіграє. Все хорошо, все понравилось. Немного розбився, так, звісно, але справились, виграли. Можна сказати, перший раз тут знайомився з треком тільки. А вроді все вийшло, виграли з парою, і так фінальний заїзд виграв. Участь Євгенія Костигова тривалий час була під питанням. Спортсмен побоювався виступати в Україні через війну. Ну, мені пропонували приїхати. Я ще думав, але мені в Латвії уговорювали, щоб я не їхав сюди, тому що це опасно, війна, кажуть. Ну, я вирішився, з'їжджав, довольний, приїду ще. Новий сезон спідвею у Рівному від минулого буде відрізнятися участю місцевих гонщиків в міжнародній лізі спідвею, чого вже не було 4 роки. Михайло Присяжнюк, Роман Мельничук. Новини Рівного. У поточному році на Дніпропетровщині реконструюють 25 шкіл, з яких 5 – опорні. Подібним навчальним закладам посадовці приділили особливу увагу. Буде повністю проведена наружна реконструкція, будуть термомодернізовані фасади, будуть вони абсолютно нові, буде реконструювана криша, нове освітлення, нові відмостки і заїзди в школи для людей з обмеженими можливостями. А в наступному році в ці школи ми заходимо внутрі і робимо повну реконструкцію внутрі. Крім того, в цьому році наш департамент образования закупает новое оборудование и мебель в первые 5 опорных школ, а во втором полугодии мы начинаем проектирование следующих 5 опорных школ. В селі Котовка Магдалинівського району оновлення школи вже завершується. Будівлю звели 35 років тому. На стінах з часом з'явилися тріщини, у підвалі – вода. Ми готуємося стати в майбутньому, як іде децентралізація, опорною школою. Для того в нас всі необхідні можливості є. Всі кабінети, які в нас є, відповідають санітарним нормам, які ми можемо прийняти дітей і кількістю дітей. Потужність нашої школи може складати 625 учнів. На сьогоднішній день нас навчається 189 учнів. Ремонтники розповідають, що в будівлі повністю оновлене ліве крило. Тут облаштували їдальну, спортивний та актовий зали, музичний кабінет і бібліотеку. Разом з тим замінили вікна, зробили нову підлогу та відремонтували старий ненадійний дах. На самом деле, роботи виконані практично на 95%. Окончание работ, я думаю, что мы выполним после праздников полностью. Ну, все-таки погодные условия нам помешали постелить вовремя асфальт. Школьный выпускной будет уже точно в новой школе.
Нагадаємо, що минулого року в області було капітально відремонтовано півсотні шкіл. Наразі триває етап реконструкцій. На сьогодні на Дніпропетровщині працює вже 17 опорних шкіл і до кінця року планується створити ще 8. Об'єктив, 27 канал. Тридцятого квітня на території Центру слов'янської культури зібрались вихованці православних недільних шкіл міста. Разом із викладачами та батьками вони продовжили відзначати свято Воскресіння Господнього та свято дружин Мироносиць. Кожен вихованець зміг показати свої таланти та взяти участь у розважальній програмі. Кожна із воскресних шкіл нашого міста готувала свою програму для виступлення. Крім того, для дітей приготовили сладості, для дітей приготовили сладку вату і подвіжні ігри, і ігри на вулиці різні. Вихованці шкіл займаються за різними напрямками – спортивними, творчими, художніми. Таке свято – можливість показати свої найкращі здібності. Найголовніше – ті заняття, які проводяться в рамках воскресних шкіл православних, такі заняття, які не можуть проходити більше ніде. Ми все-таки з Божою допомогою учимо наших дітей бути хорошими людьми. Согласіться, це найголовніше, чому чоловік має навчитися в своїй житті. Рухові ігри, конкурси, пісні, розважальна програма від аніматорів, солодощі та багато іншого. До виступів готувались протягом року. Тут розвлекательна програма для дітей і дорослих, виступлення воскресних шкіл. У нас кожен рік такі мероприятия проходять. Спочатку у нас в храмі, а потім ми сюди приїжджаємо, теж саме виступаємо. Батьки з заходом залишились задоволені не менше, ніж діти. Здебільшого присутні на святі – постійні прихожани місцевих православних церков. Сьогодні праздник всіх православних жінок-християнок. У мене внучка, дочка, тому, власне кажучи, це наш праздник, праздник дітей. Діти пели, розказували стихи. Тут поле діяльності, на що фантазія ваша хватить? М'ячики, бадмінтон, теніс. Діти, які ходять в храм, у них немножко по-другому вони друг другу добре відносяться. Спаситель Бог на щастя, Христос воскрес, поістину воскрес. Однажды в монастыре – комедийная авантюра двух друзей – Джорджа и Франка, которые, переодевшись в монахинь, проникли на территорию женского монастыря, где пытаются спасти возлюбленную Джорджа. Это история двух друзей – Франка и Джорджа. Это история о дружбе, о любви, о взаимопомощи. Это такая вообще комедийная авантюра. Ну, в принципе, она никого не оставит равнодушным. Ну, тут все так наполнено сюжетами Карла Гальдони, Шекспіра, Моцарта. Ну, друг мой, Джордж, ну не огорчайся ты так. Мы обязательно что-нибудь придумаем, и вы снова будете вместе. Два голубка. Франк, это же женский монастырь. Ее отец изощрился, отправив единственную дочь в этот папа. Пансіон благородних дівиць. Молодые артисты, организовавшие проект «Опера во благо», не первый раз устраивают благотворительные перформансы или концерты, тем самым собирая средства на оказание различной помощи нуждающимся. Но до сегодня это были акции, направленные на поддержку взрослых и детей. В этот раз артисты решили помочь приюту «Кошачье царство», где содержатся коты, пострадавшие от человеческой жестокости. У нас будет впервые перформанс, на котором мы хотим собрать определенную сумму для помощи животным. Хотим обратить внимание общественности на эту проблему, на проблему того, что есть животные, которые нуждаются в помощи, которые пострадали от человеческой жестокости. Коты – это животные домашние, и, в принципе, на улице им делать нечего. Вот, поэтому желательно, конечно, чтобы у нас, как в европейских странах, как вообще в цивилизованных странах, животные были пристроены и на улице не находились. Вот. И, собственно говоря, благодаря вот таким вот волонтерам, как хозяйка приюта «Кошачье царство», становится гораздо меньше бездомных животных. Лечение, кормление и содержание питомцев «Кошачьего царства» – дело затратное. Поэтому молодые исполнители решили помочь волонтеру-основателю приюта, устроив благотворительный перформанс.
Она подбирает в основном, да, больных, очень маленьких. У нее в приюте есть кот, в которого стреляли, из него извлекли 4 пули. Есть кошечка, которую избили настолько, что ей пришлось ампутировать хвостик и глаз. Есть животное, которое перенесли операцию, тоже их пинали ногами, выбирали глаза. То есть, да, там очень страшные вещи, очень много таких животных. Почему же не помочь? Тем более, тут мы видим, что человек полностью своими силами, да, реализовывает какое-то доброе дело. И деньги нужны и на питание, и на какое-то лечение этих котов. И обязательно, вот что меня вдохновляет, стерилизация. Перформанс «Однажды в монастыре» пройдет в Доме ученых в эту пятницу. Вход свободный. Инициаторы идеи верят, что публика придет отзывчивая, и благотворительная копилка пополнится достаточной суммой средств. И только мне свет не мил, любимый мой Джорджо явился ко мне томимой мечтою. Рано поутру встану, в окно смотрю, а тебя все нет и нет. Где же ты, мой любимый? Где же ты, мой Джорджо? Приди скорее! В серці міста на Красній площі все кипить і смажиться. Запах свіженьких дарунців вже добре відчувається. Ресторатори готуються встановити рекорд України, а тому їм потрібно наготувати аж 5 тисяч цих картопляних смаколиків. Тому допомагати впоратись із цим непростим завданням залюбки погодився чернігівський міський голова. Він одягає фартух і стає до петельні. Професію кухаря сприймає залюбки. Нормально, мені будь-які ролі, нормально, нема питань. Щодо самої страви дарунів, каже, вдома їх не готують. Сімейне меню дещо інше, без шкідливої смаженої їжі. Це, як правило, це каші будь-які. Як надоїдає гречка, це може бути пшенична каша. Надоїдає пшенична каша, це може бути кукурудзяна або пшонка. Тобто я, надзвичайно, мені подобаються каші, і я сам їх готую вранці, якщо... Значить, а до каші це буде або котлети, які там дружина приготує, або це буде якась курка відварена, ну, щось там, і якийсь там, умовно кажучи, салат. Та не дивлячись на те, що страва на його насмажив чимало, не цурається цієї роботи і народний депутат України Анна Романова. Я готую, але можна сказати, що це, ну, не такі страви, як даруни. Тобто те, що мені подобається, це більше такі страви середземноморської кухні. Та чого не зробиш заради гарної мети, а саме встановлення рекорду України. Тому ресторатори із усіх сил намагаються вкластися у час і смажать даруни як класичні, так і з різними начинками. У нас є даруни з м'ясом, є даруни зі сметаною. У нас класичних нема, ми жаримо по-казацьки. Це у нас такий великий дарун, який подається з піджаркою свиною. І по-гетьманськи, це ми внутрі шашличок ложимо куриний. Є фаршироване з м'ясом, з грибами, з... Лугуні. А дехто зробив просто нереальне оформлення. З якою начинкою ці даруни у вас? Ну, звичайні українські даруни. Звичайні? Тобто це просто картопля, цибуля? Цибуля, яйця. Чому вони так прикрашені гарно? Наче подарунок якийсь, подарунковий набір. Для нашого Чернігова нічого не шкода. Чернігівці і гості, які приїхали з інших міст, повезуть додому гарні враження, бо отримали задоволення. Я вважаю, що це дуже-дуже гарна ідея, оскільки наш Чернігів – це дуже гарне місто, найкраще місто в Україні. Але, на жаль, туристи його оминають своєю увагою. І, можливо, такий захід, він привлече більше людей до нашого міста. Ми приїхали сюди з Києва, бо знали, що тут... Свято даруна. А взагалі, як Чернігів прийняв вас? Гостинно? Дуже, дуже. Красиве дуже місто, зелене, порівняно з Києвом, чудове просто. Нужно почаще це діло зробити, щоб людей більше збиралися, общались. Поки одні насолоджувались дарунами та іншою смакотою, яку пропонували підприємці, сидячи за столиками, інші розважались як могли. Дуже потішили іноземці, які відразу відчули українську музику. І почали енергійно під неї рухатись. До танцю запросили і мене. Будь ласка, будь ласка!
пропагували відокремлення західноукраїнських областей не лише через соцмережі. Спеціально для цього готувалися ще й масові заходи у Чернівцях. Стають відомі нові факти резонансної справи. Нагадаємо, у березні цього року СБУ викрило у Чернівцях фейкову антиукраїнську організацію. Ситуацію наразі розхитують не лише у Чернівецькій області. І режисер один, вважають політологи. У центрі Чернівців штовханина, суперечка і звинувачення. Таке, нагадаємо, відбувалось у березні цього року. На солідного чоловіка надягають кайданки. Присутні звинувачують політолога Олега Хавича у сепаратизмі. Початок створення Буковинської народної республіки, Чернівецької народної республіки на теренах Буковини. За два тижні гучна заява СБУ припинили діяльність псевдогромадської організації, що вела на Буковині антиукраїнську пропаганду. Як доказ, Служба безпеки оприлюднила електронне листування керівників групи з кураторами та проросійськими активістами. Оперативники обшукали офіс організації, забрали все, що може вказати на спільників. Відокремлення західних областей від України – от чого ті хотіли, запевняють правоохоронці. Через засоби масової інформації, через мережу інтернет громадських активістів пропагує та закликає до політичного та економічного відокремлення західних областей від території України. Подробиці правоохоронці не розголошують, пояснюють це тим, що триває слідство. Та для чернівецького репортера таки дають ексклюзивну інформацію. Виявляється, голова фейкової громадської організації не лише поширював антиукраїнські матеріали завдяки засобам масової інформації, спеціально для цього готувались ще й масові заходи. Ним було проведено низку флешмобів, круглих столів, виступів, спрямованих на відновлення Західноукраїнської Народної Республіки. А 20 березня поточного року відповідна акція була запланована і в Чернівцях. Ситуацію зараз розхитують не лише у Чернівецькій області, і режисер один, вважають політологи, до прикладу, у Львівській області. У Львівській області були фейкові виступи, де нібито польською мовою з грубими помилками на плакатах написали, що там захистіть нас від когось десь. І також з'ясувалося, що звідти ноги ростуть. Цим керує не особисто Путін, але його оточення. На Закарпатті? В Закарпатті відбувалися маніфестації під угорськими прапорами з вимогами автономії. В Одеській області? От, крім цього, є ще дуже важливий такий факт. В Одеській області була спроба створення Бессарабської народної республіки. Там ясно, що це взагалі російська провокація, і організатор цього втік в Москву. Політологи стверджують, завдання таких фейкових організацій та проплачених псевдомітингів – розколоти Україну. Але вони не враховують одного, що ми розуміємо, що це наша держава, і ми її маємо захистити.